Ситуація на сході країни, звільнення від оподаткування, соціальні стандарти. Про це, а також інші новини йтиме мова сьогодні у часі. З вами Анна Товт. Мої вітання. Без права на помилку, робота криміналістів, нові правила нарахування субсидій, зміни у законодавстві, реєстрація місця проживання, зберегти життя, психологічна допомога, безпека на дорозі, дорожні правила. За сучасними стандартами, нове футбольне поле, ніч в музеї, історія оживає. Ситуація у зоні проведення АТО загострюється. Терористи відкривали вогонь вдвічі більше, ніж попередньої доби. Крім того, над Донбасом помічений безпілотник, запущений з території Росії. Найгарячішою точкою залишається ділянка лінії розмежування біля тимчасово окупованого Донецька. Там бойовики неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях в районі Авдіївки з гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї, а також мінометів калібру 82 мм. Укріплення сил АТО на підступах до Мар'їнки противник обстріляв з гранатометів, також вів вогонь ворожий снайпер. Неспокійно і на Маріупольському напрямку. Опорні пункти українських воїнів неподалік Широкіного та Гранітного проросійські незаконні збройні формування обстріляли з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. А в районі населеного пункту Новогригорівка бандити двічі били по наших позиціях з озброєння бойових машин піхоти. Прокуратурою Закарпатської області готується апеляційна скарга до апеляційного суду Закарпатської області на вирок Мукачівського міськрайонного суду щодо убивць підлітка Рома. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Закарпатської області. На думку прокуратури, рішення щодо міри покарання у вигляді позбавлення волі на 9 та 1,5 роки є надто м'яким. У прокуратурі області зазначають, що стосовно обох чоловіків зібрано достатньо доказів у скоєнні ними злочинів. Враховуючи тяжкість скоєного, прокурор наполягав у суді на визнанні обвинувачених винними та засуджені до 15 років позбавлення волі. Однак Мукачівським міськрайонним судом було відхилено ряд обвинувачень і винесено недостатньо суворий вирок, який прокуратура оскаржуватиме. Вони там, де є злочин, вбивство, вибух, пограбування. Їхнє завдання – знайти докази беззаперечні і неспростовні, без права на помилку. Про роботу криміналістів Мар'яна Мартин. От, як ви бачите, можна почути сигнал, звуковий сигнал металошукача. Потім береться щуп і прощупується акуратно земля. От тут чувствується, що щось є. Металошукачем дослідили. Беремо щуп, попережно розкопуємо предмет. Далі питання – знешкодити його. Тут вступає в силу важка техніка – гідропушка. За допомогою гідродинамічного руйнівника проводиться знищення або знешкодження підозрілого предмету. Для цього в ствол нашої пушки заливається вода або гелєвий розчин, після чого вставляється охочий патрон, на кінці якого є електроспалахувач, підключаються магістральні дроти. За допомогою підривної машинки ПМ-4 проводиться в дію гідропушка. Так працюють вибухотехніки області, виявляють та знешкоджують небезпечні предмети. Здавалось би, роботи у працівників цієї структури мало. Проте така думка абсолютно хибна. Більше 70 виїздів за квартал. Довелось знешкоджувати різні вибухівки. Це і гранати, і саморобні предмети. Ось такий вибухонебезпечний саморобний пристрій правоохоронці виявили десь 4 роки тому на Хущині. Їх було два, один знешкоджено, інший переведено у безпечний стан. Наразі зберігається у колекції. Основне в роботі спеціаліста вибухівок по прибутті на виклик огородити територію, зробити безпечну відстань для жителів. Загрожене місце, доповідаємо слідчому, що треба провести, відвести людей на безпечну відстань на відкритій місцевості, це не менше як 100 метрів, в закритому приміщенні не менше як 50 метрів. Після чого починається робота. Не менше двох чоловік, номер один і номер два. Номер один – це завжди йде першим до підозрілого або небезпечного предмета, номер два –
ззаді страхує його. Їх всього троє на цілу область, кожен чи то виклик, чи то замінування, чи виявлення підозрілих предметів вимагає присутності мінімум двох. Тим часом, поки хтось вважає, що таке година, для них дорога кожна секунда. Виїжджають на виклик, ризикуючи життям. Проте свою роботу обожнюють і зі слів жодного разу не жалкували про обраний факт. 12 травня члени парламентського комітету з питань соціальної політики підтримали проекти законів про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування пенсій, поданий Кабінетом міністрів України щодо скасування оподаткування суми пенсій, включаючи суму їх індексації, нараховану відповідно до закону, та відшкодування пенсіонерам суми вже сплаченого податку. Підвищення тарифів – одна з найболючіших тем у країні. Як тільки люди потрохи звикають до нових тарифів, їх повідомляють про чергове підвищення. За даними Держстату, загалом у березні люди сплатили майже 8 мільярдів гривень за житлово-комунальні послуги. Враховуючи погашення боргів за попередні періоди, це становило 109,5% нарахованої за цей місяць суми. У середньому власник особового рахунку сплатив 852 гривні за місяць. Щодо боргів, то населення завинило, за даними на березень, 4 мільярди 329 мільйонів гривень. Здавалося б, 4 мільярди – це значна сума. Однак, для прикладу, на кінець 2015 року, за даними того ж Держстату, заборгованість становила майже 9 мільярдів гривень. Починаючи з 2014 року, проплата в середньому становила 85%, тобто зменшилася на 10%. Це досить високий показник, особливо зважаючи на дуже складну економічну ситуацію в країні. Оговтатися після чергового зростання тарифів люди не можуть досі. Чи збільшиться тепер заборгованість? Чи справді люди, які не можуть платити, одержать субсидії? Чи буде в них можливість провести заходи з енергозбереження для того, щоб хоча б частково зменшити свій рахунок? Остаточно цього ніхто не знає. Однозначно розраховуватися за комуналку стане дуже важко. До слова, українцям, які минулого року вже оформили субсидії, проходити повторно цю процедуру не доведеться. Субсидії будуть їм перераховані автоматично, щоправда, із певними змінами. Про нові правила нарахування субсидій – далі. Кожна родина, яка не зможе самостійно сплачувати за житлово-комунальні послуги, отримує підтримку від держави у вигляді субсидії. Таку заяву зробив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман після засідання Кабінету міністрів, на якому вирішили підвищити ціну на природний газ і теплову енергію в опалювальному сезоні 2016-2017 років. Яка субсидія? Вони що дадуть, то заберуть. Яка субсидія? Виходить там субсидія за 2 місяці, за зимні вийде субсидія, а за літні не вийде, а туди треба буде ходити того, не знаю скільки. Не оформляла, тому що практично невозможно оформити, буду, не знаю, платити, мабуть. Хто наш оформляв, практично невозможно. Я думаю, що не буде мені, хоча у мене пенсія 1000 гривень всього, але все одно. Було нормально, але тепер з травня місяця ще не зрозуміло. Вчора якраз ходила в соцсебес, вони сказали, що ще із Кабміну їм не прийшла формула, по якій розраховано. А так без субсидії ми б просто не вижили. І ходять такі чутки, що дуже скоротять цю субсидію. При всьому при тому, що комунальні послуги дуже зросли. І справді чутки серед закарпатців мають певні підстави. Відтак, згідно із постановою уряду, з 1 травня при оформленні субсидії або ж їх автоматичного перерахування вносяться певні зміни, зокрема в розрахунку за спожитий природний газ. Базова норма споживання при призначенні на опальний період минулого року норма споживання діяла 7 метрів кубічних на 1 метр опалювальної площі дворогосподарства. То на сьогоднішній день при призначенні на опалювальний період наступного року, 2016-2017 року, ця норма переглянута до 5,5 метрів кубічних на 1 квадратний метр опалювальної площі. Згідно зі статистичними даними, тільки в обласному центрі субсидіями на житлово-комунальні
комунальні послуги користуються майже 8,5 тисяч сімей. Як розповіли в управлінні праці та соціального захисту населення Ужгородської міської ради, наразі відбувається автоматичний перерахунок субсидії на наступні 12 місяців. Також проводиться робота із новими претендентами на субсидії, які можуть звернутися до управління. Однак, якою вона буде на цей раз, сказати точно у відомстві поки що не можуть. Станом на сьогодні нам відомо, що введена в дію постанова Кабінету міністрів номер 319 від 27 квітня 2016 року. Ця постанова вносить зміни у порядок призначення субсидії. Ми працюємо з даною постановою, опрацьовуємо її, про подальші зміни буде нами повідомлено додатково. У свою чергу Кабмін радить українцям якнайшвидше розпочати оформлення житлово-комунальних субсидій, аби перед опалювальним сезоном не створювати ажіотажу. Згідно із розрахунками уряду, цього року прогнозують до 2,5 мільйонів домогосподарств, які вперше будуть звертатися за компенсацією через значне підвищення комунальних платежів. Загальна ж цифра цьогорічних отримувачів субсидії сягне 8 мільйонів українських сімей. Тим часом ціни й далі лізуть вгору. Головне управління статистики у Закарпатській області оприлюднило інформацію про те, що подорожчало в квітні. Дорожчими стали продукти харчування, серед них найбільше зросли ціни на сир та молочні вироби, фрукти та макаронні вироби, хліб і хлібобулочні вироби, м'ясо, алкогольні напої, тютюнові вироби. Порівняно з березнем зросли ціни на одяг та взуття, предмети домашнього вжитку, побутову техніку. Подорожчали й послуги закладів охорони здоров'я. Піднялася в ціні вартість залізничних перевезень, стало дорожчим і користування будь-яким видом транспорту. Однак найбільше подорожчали тарифи на житло, воду, електроенергію, газ та інші види палива, водопостачання та водовідведення і інші види комунальних послуг. Українцям обіцяють підвищення соцстандартів аж на 16%. За словами міністра соціальної політики України Андрія Реви, у 2016 році варто очікувати зростання рівня соціальних стандартів в Україні в цілому на 16%. Зокрема, зростання соціальних стандартів можливе лише за умови прийняття законопроекту, який вже внесений на розгляд до Верховної Ради. В Україні нові правила реєстрації місця проживання. Реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, перебування здійснюється виконавчим органом сільської, селищної або міської ради. Також, згідно закону, за порушення строку звернення для реєстрації нового місця проживання, тобто 30 днів, або подання недійсного паспорту громадянина України, встановлена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Як призвичаються до таких змін у законодавстві люди та які документи потрібно подавати для реєстрації чи зняття місця проживання згідно нового закону, дивіться в сюжеті. Як зазначають у Наресницькій сільській раді, мати при собі потрібно обов'язково паспорт, виписку із попереднього місця проживання, документ про право власності на житловий будинок чи згоду власника помешкання, в якому ви будете прописуватись. Відгуки дуже позитивні. Зараз пішло більше місяця. Біля 52 чоловік ми прийняли, в тому числі і прописали, і виписали. Люди задоволені, тому що саме основне – транспортні витрати до району не треба фінансувати. На місці воно дешевше. Компактно у нас розташовані і каса Ощадного банку, у нас є і відділення приватного банку. Все близько, доступно. Як кажуть, в Тернові забезпечені всім необхідним. Всі стенди із зразками є в наявності, кожен може подивитись, як правильно заповнювати документи. Дане місце наше робоче оснащено всім необхідним. Є виготовлено стенд місця проживання та реєстрації, де розміщені необхідні заяви, взірці заяв. Громадянам, я думаю, дуже полегшило роботу передачі цих даних повноважень сільським радам, за те, що не мають їхати в Тячево, на місці все робиться, зареєстровано на даний час, це за місяць, можна так сказати, 70 осіб, з яких 6 знято з реєстрації. У сільських радах до нових функцій вже готові, але визнають, роботи додалось. Але якщо виникають якісь питання, то намагаються вирішувати їх у телефонному режимі. На початку, як передавали ці повноваження до нас в органи місцевого самоврядування, у нас були проведені дві наради із начальником паспортного стола.
І зараз в процесі вже теж ми можемо спокійно звертатися, отримати консультацію. Тим часом жителі сіл новаціям лише радіють. Кажуть, потрібно було ще нещодавно півдня витратити на процедуру в районному паспортному столі, вистояти довжелезні черги і заповнити цілу теку документів. А ще до того витратити гроші на поїздку. Дуже краще, що в нас є в нашому селі Тернові, що можеться приписати. Тому що нам далеко їздити до Тячівського району, там очереди, а тут прийшли, приписалися, все нормально. Тобто дуже краще. І час економиться, і гроші. І час економиться, і гроші, да. Далеко краще. Так, як і було до тої реорганізації, що за всіма бумажками треба їхати в Тячів. А так у нас село велике, чого їхати в Тячів? І часу нема. Це я вважаю, що це дуже правильне рішення. Проте змінити прописку так легко зможуть далеко не всі. Процедуру ускладнили для військовозобов'язаних чоловіків. Їх зможуть зареєструвати лише після того, як знімуть із військового обліку за попереднім місцем прописки. Але якби там не було, жителі всіх далеких сіл, так і близьких до райцентру вже задоволені новими правилами прописки для населення. На порятунок ВІЛ інфікованих не вистачає ліків. Понад 70 тисяч українців не отримують необхідних препаратів, запевняють представники мережі людей, що живуть з ВІЛ. Державної програми фінансування вистачає ледь третини хворим. Ті, кому все ж дісталося лікування, привертали увагу до проблем в Києві, оскільки антиретровірусна терапія знаходиться під контролем держави. У вільному продажі таких ліків немає, кажуть люди. Щорічно в Україні стає на облік більше 22 тисяч ВІЛ-інфікованих людей. Психологи б'ють на сполох. В області почастішали випадки самогубств. Фахівці назвали вікову категорію людей, які схильні до суїцидів, а також розповіли, як допомогти таким громадянам. Також незабаром в обласному центрі планують відкрити психологічний кризовий центр, де безкоштовну допомогу зможе отримати будь-хто. Детальніше у сюжеті. Сьогодні на Закарпатті побутує думка, що допомога психолога не настільки необхідна. І, як наслідок, дуже мало краян звертаються до фахівців. Однак лікарі душі зауважують, що це неправильно. А тому 10-та ювілейна конференція – це не лише обмін досвідом між спеціалістами у галузі психології та психотерапії, а й обговорення шляхів покращення допомоги пацієнтам. Біля 50% пацієнтів, які звертаються до лікаря з тим чи іншим фізичним недугом, вони потребують лікування не якогось органа або якоїсь хвороби, а вони тільки потребують покращення свого психоемоційного стану або надання якраз психологічної допомоги. Наразі область усього на 59% забезпечена фахівцями психології. Однак спеціалісти сьогодні звертають увагу на якість допомоги, а не кількість. Це пов'язано у першу чергу із ситуацією в країні. Допомога і актуальні питання сьогоднішньої сім'ї, актуальні питання молоді, наробка і обмін досвідом по питанням роботи з атовцями, військовослужбовцями, мобілізованими, сім'ями загиблих переселенців зі Сходу та Криму України. Однією із проблем сьогоднішнього суспільства є і численні самогубства. Психологи кажуть, подібні вчинки властиві різній віковій категорії, особливо людям 20-30 років та від 60. Також дослідження показують, що частіше скоюють самогубства чоловіки. Там, де мале спілкування, де самотність, де відстороненість від людей, де занурення в свої проблеми і, як писав один молодий чоловік, довкола мене все темніше і темніше. Цей тунель не кінчається ніколи. Це не можна відкидати, тому що в депресивній державі і у час кризових ситуацій насправді дуже великий відсоток суїцидів. Говорили на конференції і про незвичний аспект психологічної допомоги, а саме раннє втручання, психологічну допомогу дітям з особливими потребами. Вікова категорія маленьких пацієнтів може сягати навіть від народження до 3 років. Оцінка сфер розвитку дитини, всіх, тобто соціально-емоційна, комунікаційна, когнітивна, фізична, група мілка моторика. Діагностика та лікування медичних проблем є в команді фахівець, але при потребі, звичайно, ми скеровуємо і на консультації спеціалістів-медиків. І на основі цих оцінювання сфер розвитку дитини розробляється індивідуальний
комплексний план реабілітації. За тривалий період подібних конференцій вже є і свої напрацювання. Одне із досягнень – створення найближчим часом психологічного кризового центру. Таким чином, психологічну допомогу зможуть отримати пацієнти різної вікової категорії. Послуга не безкоштовна. Але для тих, хто не в змозі оплатити лікування, вона повинна бути безоплатною. Дотримуватися правил дорожнього руху, бути уважним та обережним під час руху – це не лише правила для дорослих, а й для дітей. Навчали дітей безпеки на дорозі правоохоронці. Правоохоронці розповіли дошкільнятам основні правила пішоходів, як розпізнати поліцейського на вулиці та відповіли на питання дітей. Даний проект під названням «Школьні рейнджери» призван качественно підготовити учащихся школи і діток з дитячого садика к безопасности дорожного движения. Это очень важно, что в таком возрасте закладывается базис, который в дальнейшем позволит им и с уважением, и с любовью относиться к патрульной полиции в целом. Разом с полицейскими правил дорожнего руху діток навчали и юні регулювальники. У цікавій формі вони розповіли про знаки на дорозі та значення кольорів на світлофорі. Ми навчаємо дітей, щоб вони знали правила дорожнього руху, як правильно потрібно переходити, наприклад, дітям на пішоході, щоб всі люди знали правила дорожнього руху. Правоохоронці дали змогу дітям спробувати себе у ролі поліцейських. Діти з радістю приміряли бронежилети, роздивлялись, як працюють камери, ліхтарики та рації. Ці показові заняття, які проводимо ми неодноразово, вони корисні дітям, тому що здобувають знання. Ми неодноразово проводимо свої заняття, але це як є додатково і показово, що стосовно правил вуличного руху. Нове сучасне футбольне поле з штучним покриттям відкрили в Віршавському селі Приборжавське. Такої події місцеві школярі чекали з нетерпінням, адже раніше їм доводилося їздити у сусідні населені пункти задля того, аби взяти участь у чемпіонатах з футболу. В інакшому випадку доводилось проводити турніри на місцевому понівеченому стадіоні. На відкритті спортивного майданчика була і наша знімальна група. Школяр Михайло із села Приборжавське займається футболом із 3 класу. Розповідає, раніше, аби поганяти м'яча і позмагатися у командному дусі, хлопцям доводилося їздити у сусідні села Іршавського району, де є облаштовані спортивні майданчики. У інших селах є, у нас не є. Тепер і у нас буде вже футбольне поле. Відтепер юним футболістам нікуди їздити не треба, адже в самісінькому центрі села на території місцевої школи збудували нове футбольне поле із штучним покриттям. Поле, яке має 42x24, стандартне покриття, було привезено аж із Турції. Це не покриття не китайське, це турецьке, набагато якісніше. Так що зараз основне, що, наприклад, оцей спортивний майданчик приносить радість нашим діточкам, приносить радість нашому селу. Спортивний майданчик відкривали у Приборжавському урочисто. На свято запросили школярів, спортсменів, представників місцевого самоврядування, силами яких звели футбольне поле. Старт будівництву цього майданчика нам надав наш депутат Верховної Ради Павло Іванович Балога. Завдячуючи йому і його спонсорській допомозі, ми розпочали будівництво цього поля. Офіційно перерізали стрічку голова Іршавської районної ради та сільський голова. Далі священник окропив святою водою школярів та освятив нове футбольне поле. Духовний наставник, скориставшись нагодою, забив гол у ворота. Активний спосіб життя у селі популяризовуватимуть і надалі. Невдовзі у місцевій школі планують відкрити спортивний зал. Іде робота по будівництву спортзала нашої школи. Іменно з-за того спортивний майданчик тут і спортивний зал для школи. Є в нас вже проєктно-кошторисна документація, є в нас вже експертизи, залишається лише початок будівництва. Бути здоровим сьогодні модно. Саме тому діти у Приборжавському активно займаються спортом. Закарпатські музеї долучаться до всесвітньої акції під назвою «Ніч в музеї». І хоча ця акція мала місце попередній рік, цього року вона вперше пройде на офіційному рівні. І фактично всі музеї, які знаходяться в обласному центрі, долучаться до неї.
Коли вона проходитиме та в якому форматі, журналістам розповіли координатори заходу та керівники закарпатських музеїв. Ніч з 21 на 22 травня в Ужгороді стане по-справжньому музейною. Вперше на офіційному рівні закарпатські музеї приєднаються до щорічної всесвітньої акції під назвою «Ніч у музеї». У нас є в Ужгороді величезне надбання – культурне і мистецьке, тому дуже класно, що нарешті вперше централізовано в Ужгороді відбувається ця акція «Ніч музеїв». Відбуватися вона буде в ніч з 21 на 22 травня. За словами організаторів, захід відбудеться у 5 локаціях. А саме в Закарпатському краєзнавчому музеї, Музеї народної архітектури та побуту і обласному художньому музеї імені Бокшая. Також до акції приєдналися галерея «Ілько» та кафе-музей «Під замком». Кожен із них представить глядачеві свої експонати відповідно до їх спеціалізації. Зокрема, гості матимуть нагоду побачити цінні надбання музеїв, які до цього часу не виставлялись на широкий загал. Розвінкою нашого вечору стане показ Королевського Євангелія 1410 року в оригіналі, яке ми ніколи ще в житті за існування музею 45-го року не показували нікому. По-перше, тому що воно в досить поганому стані. І маю ще вам повідомити, що ми навіть науково-дослідні реставраційні мистецтва з міста Києва дуже цікавилися, тому що вони знайшли фінанси і змогу, що вони це зможуть відреставрувати. Окрім музейних експонатів, на відвідувачів чекає різноманітна концертна програма. Широко вона буде представлена в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Тут, за словами керівника музею, глядач зможе повністю зануритись в культурну історію нашого краю. Буде абсолютно показ 11 пар в національному вбранні українців, долинян, бойків, лемків, гуцулів і тих етносів, які компактно проживали на території музею. А фольклорний окрас цього дефіле буде нам давати фольклорний гурт «Гудацька тайстра». Для любителів живопису свої двері відкриє художній музей імені Бокшая, де поціновувачі матимуть нагоду не тільки насолодитися шедеврами як українських, так і закордонних художників, але й послухати чудовий спів академічного камерного хору «Кантус». При тому, що у нас відкриті експозиції всі, буде ще концерт «Кантуса», який був адаптований спеціально для художнього музею по використанню можливостей великого залу художнього музею. Свої двері музеї відкриють із заходом сонця 21 травня. Відвідати кожен із них охочі зможуть безкоштовно, вхід у всі 5 локацій вільний. Закінчиться ніч у музеї із настанням світанку 22 травня. На цьому все. Гарного вам відпочинку на вихідні. Бувайте здорові!